Роботу завжди знайде той, хто хоче працювати. В цьому переконані спеціалісти міського центру зайнятості. Таку впевненість, говорять, дає багаторічний досвід роботи та бажання кожного співробітника допомогти людині, яка опинилася в складній життєвій ситуації. 2014 рік на фоні загальної ситуації в країні, коли зупиняються підприємства, згортає діяльність малий і середній бізнес, все ж має позитивну динаміку. Так, за 9 місяців року працевлаштували майже 3600 сумчан. Важка робота, пошук роботи, але будемо так говорити, що служба зайнятості виконує свою функцію. Послугами служби зайнятості на сьогоднішній день вже користувалися близько 9 тисяч осіб. Із них це 50% складають із них жінки, 50% майже до 50% із них – це молоді. Тому контингент такий досить активний і в пошуку роботи. Тому такі результати. На сьогоднішній день на обліку у нас перебуває майже 3 тисячі осіб безробітних. Спеціалісти служби не лишились осторонь проблем біженців. Переселенці з Криму та зони антитерористичної операції при бажанні отримують і консультаційні послуги, і реальну допомогу в працевлаштуванні. Це питання нагальне на сьогоднішній день і для служби зайнятості в тому числі. Ми приймаємо активну участь по інформуванню, по зустрічам. Ми проводимо зустрічі з такими особами, говоримо про те, що як вони можуть знайти роботу у нас в місті, які роботи це можуть бути, які можуть бути виплати по допомозі по безробіттю у разі, якщо людина виявляє бажання, звертається до служби зайнятості. І таким до нас за цей період, за цей критичний період звернулося 265 таких осіб-переселенців, і з їхнього числа було 13 осіб було працевлаштовано, а решта людей, вони отримали консультації інформаційні, профконсультаційні, з питання з плану, можливо, навіть вибору певного виду перенавчання. Таким чином ми з ними теж працюємо. Вся інформація, яка стосується осіб, яка може бути корисна для таких, вона розміщена в нас в інформаційному секторі, в секторі самостійних в секторі соціальних ризиків вони можуть підійти, скористатися повною інформацією щодо виплат стосовно 505 постанови, стосовно 509, тому цю інформацію можна отримати у нас. Кількість вакансій на біржі щодня змінюється. Майже 350 пропозицій від роботодавців актуальні на сьогодні. Щоправда, говорять спеціалісти, за останні роки ринок праці суттєво не змінився. За останні роки зберігається тенденція до працевлаштування саме заробітничими професіями. На сьогоднішній день нічого суттєво не змінилося. Цей показник він і залишається. Це професії робітничі, це сфера послуг, це підприємства. Ну, в першій половині року приймали виробничі всі підприємства. Зараз, на жаль, трохи ситуація не зовсім по місту Суми така гарна складається, але маємо надію, що в подальшому зміниться. Проте форм роботи з людьми, що опинилися без роботи, чимало. Навіть якщо працевлаштуватися не вдається, запрошують на тимчасову або громадську оплачувану роботу. Такий вид зайнятості, говорять спеціалісти, доволі затребуваний. Вже майже тисячі осіб було залучено до громадських робіт та робіт тимчасового характеру. Просто трошки видозмінені зараз цієї роботи через те, що фінансування відбувається не лише за рахунок коштів нашого фонду, а і співфінансування йде 50 на 50 із коштів місцевого бюджету. Якщо це тимчасові роботи, то це іде фінансування за рахунок роботодавців. І на сьогоднішній день близько тисячі осіб залучені. Це є додатковий дохід для особи. В наш час це немаловажно. Самостійно чи разом шукати, де застосувати свої вміння, навички, різниці немає. При бажанні за допомогою в пошуці роботи можна звернутися до особистого консультанта. Ми зараз знаходимося в секторі самостійного пошуку роботи. Кожна людина, яка бажаюча, яка звертається до служби зайнятості, вона зразу заходить в цей сектор і може сама працювати всі ті пропозиції на сьогоднішній день, які є в оперативному банку даних. Людина може отримати більш повну консультацію з приводу, де знаходиться роботодавець, які більш детальні вимоги вже в особистого консультанта. А загалом вона може роздрукувати собі дані з даною вакансією і піти на співбесіду. Це індивідуальний підхід до кожного. Це робота з роботодавцями. Це на сьогоднішній день ми стараємося поєднати шукача роботи із потребами роботодавців, які виникають на ринку праці. Через те, що є можливості служби зайнятості і підвищити кваліфікацію особи, якщо якимось чином вона не відповідає вимогам заявленої тієї чи іншої вакансії. Ми можемо видавати роботодавців, зацікавлюємо, якщо приймається на роботу, наприклад, квотна категорія осіб, то це є відшкодування єдиного внеску.
внеску. Таким чином роботодавці на сьогоднішній день все рівно розуміють, що ринок праці він існує, шукачі роботи є, і звернувшись до служби зайнятості, вони можуть отримати позитивний результат, навіть якщо це буде через певний час, якщо навіть особа буде підвищувати кваліфікації певний термін, там від 2-3 місяців, то це все рівно вигідно роботодавцю отримати спеціаліста, якого буде присвоєний той розряд, який вони вимагають. Аби завтра молоді бути працевлаштованими, ставку необхідно робити саме на школярів, переконують спеціалісти. Тому й проводять профорієнтаційні ярмарки професій. Головна мета – вчасно допомогти молоді зорієнтуватися і обрати потрібну суспільству професію. Ми знаємо, що наші діти несвідомо вибирають майбутню професію ту чи іншу, і це вплив батьків, друзів, моди, в погоні за модною назвою. І, як ми знаємо, всі хочуть отримати вищу освіту, і її сьогодні отримати дуже просто – заплатив і отримай. Тому ми хочемо звернути увагу наших випускників, щоб вони надалі не залишились без роботи, закінчивши той чи інший вищий навчальний заклад. Сьогодні в наявності вакансій, які є в нашому місті, та й взагалі в цілому по Україні ми моніторимо ситуацію. Сьогодні найбільший попит на робітничі професії, а в нас виходить дисбаланс між запитом і попитом. Тому дійсно хочеться переламити цю ситуацію, щоб дійсно роботодавець сьогодні знайшов висококваліфікованих працівників, яких він потребує. А так взагалі щороку ми, як кажуть, отримуємо високоосвітніх безробітних, які отримали вищу освіту і йдуть чергами в центр зайнятості. Ми знову з ними починаємо працювати. Коли дитина приходить і спілкується отак, як сьогодні, один на один із представниками навчальних закладів, і з тими учнями, які навчаються на сьогоднішній день, то вони можуть для себе зробити правильний вибір. Потрібна ця їм професія чи інша. Наша задача полягає в тому, поінформувати їх. І для того, щоб вони зацікавлені були, презентуються роботу своїх навчальних центрів. Повний обсяг інформації на таких ярмарках, наглядна агітація, майстер-класи з візажу, нігтєвого дизайну чи ресторанного обслуговування, можливість побачити на власні очі, чому саме навчають, привертають увагу чималої кількості школярів. Я прийшла подивитися, щоб навчитися цьому. Подивитися, може хтось подобається. Всі професії різні, в будущем все одно щось вибирати, чим-то займатися. Саме робітничі професії, говорять представники служби зайнятості, найбільше в попиті. Спеціалістам, що мають майстерність і заробітну плату, пропонують вище статистичної. По місту 350 вакансій, з них 80% – це майже робітничі професії. Якщо до нас попадається людина безробітна, становиться на облік і має робітничу професію, висококласний спеціаліст, він знайде роботу, тому що навіть заробітна плата, яку сьогодні пропонує роботодавець, найвища в робітничих професіях, чим взагалі для інших спеціалістів з вищою освітою. Сама ж служба не стоїть на місці. Крім традиційних семінарів, навчань, зустрічі з роботодавцями чи перепрофілювання, запроваджує нові види послуг для свого контингенту. Це відшкодування єдиного внеску. Це таке одне надбання у нас в цьому році. Будемо так говорити, що роботодавці з острахом ставляться до цього і багато вимог до роботодавця і до безробітного. Але це я вважаю, що всі, хто є можливість і хто підпадають під дію цієї постанови закону, вони повинні звертатися, вони повинні консультуватися, приходити до своїх особистих консультантів з тими, з ким працює роботодавець. І це дуже вигідно, і кожна відшкодована копійка – це буде йти на благо підприємства, на його розвиток. Іншою стороною я хочу сказати, що залишається робота тимчасового характеру. Знову ж таки, це новшество в цьому році. Громадські роботи, співфінансування. Ми вже тривалий час не працювали, тому що не було, на жаль, виділення коштів з місцевого бюджету. І заходи – це профнавчання, це стажування, це підвищення кваліфікації, це навчання під замовлення роботодавця. Тому такі роботи вони залишаються і стабільними, і ми продовжуємо, але вони видозмінюються. Хто зацікавлений, знайде справу до душі, переконані спеціалісти служби зайнятості, завжди буде з роботою та гідним заробітком. А вони в цьому допоможуть.